Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Інструментаріум та інтернет-магазин Instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі пірометр від компанії Bosch, а саме модель GIS-1000C. Отже, відкриємо пакування даного термодетектору, подивимось, що входить в комплект постачання, розглянемо його технічні характеристики, а також приділимо увагу його особливостям та перевагам. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Вкладинка до кейсу LBOX 102, щоб ви могли комбінувати інструмент між собою. Сам пірометр, термодетектор. Кабель мікро-USB для того, щоб ви могли переносити інформацію з вашого пристрою до вашого комп'ютера. Крім того, є система Bluetooth, котра допомагає також в цій справі. В комплекті йдуть ще 4 батарейки типу 2А та адаптер для використання цих батарейок. Тобто прилад може працювати як з батарейками, так і з акумуляторним блоком 12-вольтовим професійної лінійки від компанії Bosch. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Оптика 50 до 1. Співвідношення вимірювальна відстань, розмір вимірювальної плями. Діапазон вимірювань від мінус 40 до плюс 1000 градусів. Робочий діапазон від 0,1 до 5 метрів. Точність вимірювань плюс-мінус 0,2 градуси за Цельсієм. Габарити 136 на 214 мм. Вага 0,6 кг. Гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І спершу хотілося б звернути увагу на датчики, котрі знаходяться на передній частині даного пірометру. Перший датчик – це датчик вологи, вологи зовнішнього середовища. Далі бачимо два лазерні промені, котрі знаходяться з обох боків. Ліхтарик, котрий використовується для важкодоступних та погано освітлених місць. Та прийомна лінза інфрачервоного випромінювання. Отже, розібравшись з кількістю датчиків, перейдемо до самого корпусу приладу, а надалі надамо вам інформацію з приводу його керування. Корпус інструменту дуже добре прогумований, відповідно захищений від легких падінь та подряпин. Далі хотілося б акцентувати увагу на тому, що можна використовувати не лише адаптер під батарейки типу 2А, а і акумулятори серії професійної серії 12-вольтового інструменту від компанії Bosch, тобто серії GBA-12. Далі перейдемо до верхньої частини інструменту. Як ви бачите, тут є три отвори, два отвори під пару для контактного вимірювання температури та отвір для мікро-USB кабелю. Цей отвір використовується для того, щоб ви могли перенести зображення з приладу на ваш комп'ютер. Окрім того, даний прилад оснащений технологією Bluetooth. За допомогою цієї програми ви можете в реальному часі відслідковувати вимірювання безпосередньо на вашому мобільному гаджеті. Отже, розглянувши зовнішні характеристики приладу, перейдемо до блоку керування. Увімкнути прилад досить просто. Натискаємо на червону клавішу. Коли інструмент увімкнувся, є одразу можливість обрати тип вимірювання. Теплові мости, точка роси, температура поверхні з урахуванням використання зовнішнього контактного датчику. Режим користувача для більш точного налаштування безпосередньо під ваші потреби. Режим вимірювання температури поверхні з використанням лазерних датчиків. Коли ми переходимо в загальне меню, є можливість обрати ці налаштування вже вручну або певні налаштування саме під себе. Окрім того, є можливість одразу обрати автоматичні налаштування. Наприклад, якщо ви вимірюєте температуру бетону, шпалер, деревини, скла, або виставити коефіцієнт тепловипромінювання вручну. На верхній частині дисплею ми бачимо індикацію зарядженості акумуляторів або батареї, котрі йдуть в комплекті. На верхній лівій частині ми бачимо індикацію дати та часу, котра також синхронізується з зображенням, яке ви можете потім перенести на ваш комп'ютер або в режимі реального часу з допомогою технології Bluetooth на ваш мобільний гаджет. Для цього також є програми від компанії Bosch. Так як у нас використовується камера, для безконтактного вимірювання є можливість зумувати та зменшувати зображення. Є можливість також зберігати результати для подальшого перенесення на ваші гаджети. Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання.
А вам подякував. Якщо сподобалось дане відео, то підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. Також подивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. До нових зустрічей!